Музика варіати шоу, мої куми, вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан. Добрий вечір всім ще раз, поаплодуйте самі собі. Це ж класненькі, веселі, усміхнені, всім цьом кітцьом. Друзі, а наступна пісенька дуже максимально коротесенька. Навіть не пісня, а от чиста класика. У рейндж-ровер дівчина врізалась на чері, посивіли кучері, в дівчини кучері. Дякую! Друзі, відпочинок в Україні максимально специфічний. Недаремно всі кажуть, що ті, хто летять відпочивати в Туреччину, просто не мають грошей на Одесу. Тому наступна пісня про ще одну специфіку відпочинку в Україні. Під ваші оплески. Морський курорт Затока у Чорнім морі. Хто хоче там бухає, хто хоче там блює. Тут туалет на пляжі, не виходячи з води. Морський курорт Затока, приїдь скоріш сюди. Тут мухи все обліплять, як вийдеш ти на пляж. Ніколи не псуються тут пахлава й біляш. Навіщо вам Туреччина, Єгипет чи Париж? Морський курорт Затока, більярд, шашлик, гашиш. Ба-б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 а. Друзі, підніміть, будь ласка, руку, хто їздить за кермом, в кого є автомобіль. Ага, є. Є такі люди. Я недаремно запитався, ті, хто підняв руку, точно знають, що кожен водій в своєму житті хоча б раз потрапляв в дуже специфічну ситуацію. І її специфіка в тому, що кожен водій в неї потрапляв, але жоден про неї не розказував. Я не водій, я розкажу, але виключно під ваші бурхливі оплески. Я у пробці застряг і захотів туалет, так що сльози на моєму обличчі. Я сигналю усім і моргаю вперед, але джип не пускає мене. Я звернув через парк, по зустрічці лечу, перетнувши дві смуги суцільні. Я поїхав під знак і бачу хату свою. Поліцейський зупиняє мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не зможу донести. Вокал варіати шоу Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан, музика варіатів. На весільні гроші Маша і Юра вирішили поїхати на море, але перед медовим місяцем зайшли у магазин побутової техніки. Там вони придбали все необхідне для їх нової квартири, тому на море не поїхали. Нема моря, зате є плойка, тостер і електровафельниця. Комфі – наш інноваційний спонсор.